Доброго ранку усім, хто вже прокинувся. Далі актуальні новини цього часу у студії разом з вами Тетяна Будь. 38 разів російські окупанти порушували режим тиші на Донбасі минулої доби. На Донецькому напрямку гатило з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів біля Авдіївки, Талаківки, Опитного і Водяного. З БМП бойовики обстрілювали околиці Гнутового і Пісків. Поблизу Кам'янки окупанти вели вогонь з танка. А в районі Мар'їнки працював ворожий снайпер. Жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку було відносно тихо. До прифронтової Авдіївки завітали литовські волонтери. Чим допомогли українським військовим цього разу? Далі в сюжеті наших кореспондентів. Бронежилети і тепловізори, дрони і міношукачі, військова оптика і навіть шини для автомобілів. Речі, без яких бійцям не обійтися. У прифронтову Авдіївку волонтери з Литви привезли подарунки. Від цих речей залежить життя багатьох людей, бійців, тих же гражданських. Коптер привезли, підняли. Слітав, отримали багато інформації. 200-х, мабуть, процентів 90 із-за того, що висунув голову і прилетіло. А за наявності спеціальної оптики ризикувати своєю головою не потрібно. Існує труба розвідника з 10-кратним зумом. Вночі без тепловізора вже ніяк. Річ украй необхідна. Але солдатам вона не по кишені. Скільки такі буде коштувати? Ну, я думаю, 1600 точно. Литовський волонтер Йонас Охман каже, гроші на потреби української армії зібрали на благодійному концерті. За один вечір литовці пожертвували 80 тисяч євро. У нас просто збирати ресурси – це легше, тому що це Європа, там чуть по-другому. Ну, отже, це Прибалтика, люди там розуміють. Хорошо поняв, що значить це Росія. Відомий волонтер Юлія Толмачова теж приїхала до бійців на фронт. Її машина набита під зав'язку. Тут і харчі, і дорога амуніція. Українці й далі допомагають армії, хто чим може, але збирати кошти щороку стає дедалі складніше. Мій номер телефону дуже багато бізнесмени перестали брати трубку або заблокували його. Потому что я не знаю, чего я звоню. Я не прошу денег, я прошу проплатить счета. Я приношу счета, допустим, если большой счет, я его разбиваю на 5, на 7 там, накладных. И прошу, можете оплатить там этот счет. Дізнатися про потреби наших бійців і цивільних приїхав і прем'єр-міністр Литви Саулюс Скверняліс. І думаю, що це і від медицинських препаратів до одежди, обуви. І, звісно, ми... Это делаем и в будущем будем делать. Будем поддерживать и военными средствами украинскую армию. Присутність іноземної делегації та представників місії ООН бойовиків не стримувала. Поблизу Авдіївки вони сипали мінами по українських позиціях і навіть житловому сектору. Юлія Касян, Ігор Левенок, Вадим Ривун, Анатолій Воробій. Новини, телеканал Інтер, Донецька область. У Запоріжжі на автовокзалі затримали військовослужбовця з вибухівкою. Правоохоронці вилучили в чоловіка підривачі, корпуси гранат та оборонний прилад. Зброю затриманий привіз із зони АТО. Тепер обирають запобіжний захід. Військовому загрожує до 7 років позбавлення волі. 20 мільйонів людей у світі пройшли крізь пекло нацистських концтаборів. Більшість так і не повернулися додому. Їхню пам'ять вшановували напередодні. Саме 11 квітня 1945 року в'язні Бухенвальда чинили бунт. Наша знімальна група поспілкувалася зі свідком тих страшних подій. Віктор Володимирович потрапив до концтабору 12-річним юнаком. Досі пам'ятає пекло фашистського рабства. Чим пам'ятаю? От це одна капуста, одна та караба, та брюква одна. Політика фашизму Гітлера була така. Зжечь всіх людей на земному шарі і залишити тільки німецьку націю. Більш ніж 14 тисяч концтаборів, гетто і тюрем, у яких мордували людей з понад 30 країн світу. За період окупації в Сумах загинуло понад 8,5 тисяч військовополонених та місцевих жителів. Табір розташовувався на території 8-ї школи. Тепер тут пам'ятний знак. Навіть плохо бачу, плохо хожу, але я йду. Не можу. Треба віддати. Должне тим, хто... Защитив нас. Спогади, хвилина мовчання, молебень і покладання квітів. Сумчани схиляють голови на знак пам'яті про всіх невинно закатованих.
Важливо, що на сьогодні зустрічаються як ветерани, так і діти, школярі, і вони можуть поговорити і передати вже з перших вуст інформацію про те, що це було, що люди переживали. Моєї родини так само торкнулася ця трагедія. Мій дід був в полоні, був в концтаборі, він вижив, прожив, я вважаю, щасливе, довге життя, але пам'ятав кожен день того полону. І сьогодні у нас є полонені, які знаходяться в Росії. Ми бажаємо, щоб вони якнайскоріше повернулись додому і щоб на Україні запанував мир і всі наші хлопці повернулись додому. Другу світову війну називають найкривавішим спадком 20-го сторіччя. Крізь пекло нацистських таборів пройшло близько 20 мільйонів людей. Народ, забуваючи своє прошлое, у нього нету будущего. Як показує історія, з цього нічого хорошого не вийшло. І ми повинні завжди пам'ятати свою історію і, звісно ж, беречь мир. На пам'ятці в Сумах різними мовами викарбовані імена закатованих. Нині ж меморіал засипаний квітами. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Руслан Павлов. Новини, телеканал Інтер Суми. Музей пам'яті Герої Небесної Сотні Олексія Братушки відкрили в Сумах. В школі, де він навчався, зібрали фотографії, шкільні альбоми, записники та речі з Майдану. На стінах сумський художник відтворив і події Майдану, і самого Олексія на тлі синьо-жовтого стягу. Музейну кімнату відкрили до дня народження героя. 10 квітня йому мало би виповнитися 43 роки. Герой України Олексій Братушка загинув на Інститутській від кулі снайпера. В Олексія залишилися батьки та двоє дітей. Для меня это дата. Это дата. Спасибо. Спасибо, что не забываете. Спасибо, что отпеваете. Для меня лично, конечно, если уместно, то слово радость. Радость в том, что помню. У Пентагоні готові до воєнного втручання в Сирію. Про це журналістам повідомив очільник оборонного відомства Джеймс Меттіс. Втім, зазначив, поки що вивчають докази ймовірної причетності сирійського уряду до хімічної атаки в місті Дума. Відповідальність за неї в Вашингтоні поклали на Башара Асада, а також на Росію. Ми вже вивчаємо дані розвідки своєї та надані нашими союзниками. Ми готові запропонувати сценарій воєнних дій, якщо президент вважатиме їх потрібними. Прем'єр Британії Тереза Мей готова приєднатися до військових дій проти режиму Асада в Сирії, навіть без згоди парламенту. Про це повідомило агентство BBC. За словами Мей, діяти потрібно терміново, щоб не допустити повторення хімічних атак. За інформацією британського видання The Times, Збройні сили Великої Британії на Кіпрі вже готуються завдати удару, очікують, що це станеться впродовж кількох днів. А видання Telegraph повідомляє, що Мей розпорядилася вивести британські підводні човни на відстані ракетного удару по Сирії. Росія виводить кораблі з військової бази Тартус в Сирії. Про це свідчать супутникові знімки компанії Image Satellite International. На них видно, що не менше 7 пришвартованих російських суден зникли зі своїх місць. На базі залишився лише один підводний човен. За повідомленнями компанії, інші кораблі вивели в море через можливі удари. 12-річну дівчинку, яка вижила під час теракту в Манчестері, разом із мамою запросила на весілля принца Гаррі і Меган Маркл. Школярка Амелія Томпсон спершу подумала, що це жарт, але запрошення виявилося справжнім. Її мати від свого відмовилася, віддала його бабусі, чия онука загинула під час теракту. Я нагадаю, рік у травні смертник підірвав себе на концерті в Манчестері. Жертвами стали 23 людини, серед них 7 підлітків. Понад мільйон євро за скелет динозавра. Рештки давніх тварин виставили на аукціоні в Парижі. Перший 4-метровий кістяк алозавра – це один із найбільш вивчених видів. Експонату 140 мільйонів років. Знайшли його пошкодженим, проте троє фахівців півроку реставрували скелет. Другий лот – 12-метровий диплок. Над ним теж попрацювала команда італійських експертів, перш ніж він пішов з молотка. Вам усім приємного початку дня і вже о 8:00 зустрінемося з черговою підбіркою новин.